А далі будемо говорити про майбутнє української молоді. Уже зовсім скоро в Абу-Дабі із 31 липня по 6 серпня буде проходити чемпіонат світу із ММА, куди увійшов і вихованець Академії ММА «Дамаск» Владислав Василишин. Як кожен із нас може доєднатися до перемоги та представлення України на світовій першості, розкажуть, власне, гості в нашій студії. Це чемпіон України із ММА Владислав Василишин та президент Академії ММА «Дамаск» Дмитро Павлюк. Рада вас бачити в нашій студії. Слава Вітаємо. Україні! Героям слава! Героям слава! Перш ніж ми перейдемо до тієї поїздки, яка відбудеться трохи більше, як за місяць, давайте розповімо про ті змагання, які відбуваються на рівні України. Зокрема, це перемога на чемпіонаті України, яка відбулася. Владислав переможець, що ми його і вітаємо. Дякую. Розкажіть, як пройшли змагання? Ну, по-перше, це був такий перший старт вже на оновленій платформі. Вже федерація ми перейшла на рівень, коли те, що ми вже затронули цю тему, на системі смузком, це коли спортсмен собі дивиться в реальному часі, на якому октагоні він працює, через який час він працює, скільки в нього суперників. А також була трансляція онлайн. Це вже, скажімо, піднімає рівень федерації на вищий, ну, на багато вищий гатунок. Змагання пройшли досить так класно, непогано. Рівень був досить також класний, було 4 октагона. Було нам до вподоби. І дуже саме те, що було саме головне, була велика конкуренція. Ну, я не знаю такої жодної вагової категорії, яка би провела ні менше, ніж там 3 сутички. 4-5 сутичок. Дуже класно було. І було з кого відбиратися. Були спортсмени з різного рівня були. Було з багато міст України були спортсмени. Навіть з тих міст, які зараз йдуть, які під обстрілом знаходяться. І це велика подяка тренерам. Дуже молодці. Владиславе, ваші враження, які від чемпіонату України, чи були одразу налаштовані на те, що має бути перемога? Ну, якщо чесно, це мій перший чемпіонат України був, саме з ММА. І, звичайно, їхали були налаштовані на перемогу, але коли бачиш, що конкуренція велика, 4 сутички в мене було, і розумієш, що перемога не дасть легко, але якось йшли потрошки, проходили по турнірній сітці. Як суперників оцінюєте? Найскладніше було з першим суперником. Не знаю, можливо, це через те, що не розігріти ще був. Ну, але з першим було найскладніше, другий, третій, четвертий було легше. Ну і от саме за 4 сутички вдалося отримати золоту медаль. Розкажіть, пане Дмитре, взагалі, як довго тренувалися до чемпіонату України? Чи це просто постійна робота? Ну, скажу, в нас чим плюс, що в нашій академії у нас є 4 види спорту, з яких самих головних. І виходить такий період, що такий темп, що в нас з лютого місяця по травень кожні вихідні, через вихідні у нас є змагання. І в нас до України вже було 4 України було. Тобто в мене ці вихованці вже були обкатані по чемпіонатам України, по різним видам спорту. Це і панкратіон, це і фріфайт, і греплінг був, і це вже були ММА. Ну, тобто вони вже були, скажімо, були в такій формі, непогані вони вже були в формі. І, ну, чесно кажучи, це от також для мене, коли от Влад виходив в октагон перший раз, бо в нас така була ситуація, що ми з одної України, я їх завіз на Вінницю спортсменів, сам інших завіз на Хмельницький, а ще потім ввечері ми верталися на Вінницю. І я під'їхав до них зранку. І для мене це трошки так було важкувато, бо, грубо кажучи, першу сутичку Владик вже бився. Йому допомагав наш спортсмен, наш такий молодий тренер, Влад Погоріло йому допомагав першу сутичку. І я тільки раз приїжджаю і бачу, що якраз вже Влад вже відбився і йому руку піднімають. Ну, для мене це була така момент ейфорії, бо я звик, що я завжди біля октагону маю бути або біля килима, а тут я заходжу і якраз Владику піднімають руку на першу сутички. Ну, це для мене це було таке куча емоцій і все. І тут ми вже пішли вперед. У тренера була ейфорія після першої сутички. Це в мене була, в нього. А у вас які емоції? Ну, якщо чесно, бачиш суперника, я думав, що перемога видасться набагато легшою для мене. Але, можливо, сказалась нерозігрітість, і я вийшов, по суті, холодний, я навіть не розігрівався. І перемога тяжко далась. Всі 3 раунди були такі напружені. І коли виграєш першу сутичку, розумієш, що от потрошки ти вже йдеш по турнірній сітці і далі. Друга сутичка, півфінал, фінал.
і налаштовуєшся на перемогу більше. Мотивує. Перша перемога, вона мотивує рухатися. Да, далі, набагато так? легше, коли першу перемогу здобув, набагато легше далі йти наступний раз битися. Зараз із статусом чемпіон України. Який рух далі? Як це відбувається? Ну, зараз ми вже починаємо готуватися до чемпіонату світу, вже плануємо план тренувань, у нас є спланований. І будемо водити Владислава на пік його форми, і щоб він вийшов на максимальний свій рівень до чемпіонату світу. Ну, от, власне, це чемпіонат світу, який відбудеться на початку серпня в Абу-Дабі. Розкажіть, що необхідно для того, аби Владислав поїхав і представив Україну? Ну, саме головне – це фінансова частина. Тобто ми зробили в соцмережах, ми в Інстаграмі, в Фейсбуці, ми на нашій сторінці на Академії Дамаск викинули пост, в якому вказані місце. Ну, ми монобанку зробили банку на донат. От, в кого є можливість, бажання допомогти, в кого є там 2, 3, 5, 20, по 300 гривень, в кого є можливість. Для мене цей пост був, чесно кажучи, досить такий важкий. Я довго думаю, що викидати. Ми з хлопцями вже цей пост склали, дружина мені допомогла коригувати. Він же в мене лежав тиждень. Я настільки потім в Херсоні це от обірвали цю дамбу. І я, ну, настільки... В такий час для України, і ти не знаєш, варто чи не варто, що воно, ну, як це люди сприймуть. Але ти розумієш, що я розумію, що війна важко, але молодь працює, молодь займається, і зараз молодь, скажімо так, не підтримувати також якби не можна. І ми з хлопцями порадилися, що і тоді ми цю банку викинули. Але скажу, що мені було приємно, що в мене є учні, які зараз знаходяться, які зараз воюють на передовій. І вони одні з перших кинули донати, кинули. Ну, досить так було приємно. Так, да, вони розуміють, що важливо, тому що ми зараз багато говоримо про майбутнє України, а майбутнє України, воно тут, воно серед дітей, які через кілька років можуть так само тренувати, можуть займатися дітьми і рухатися далі. Давайте окреслим, яку суму потрібно зібрати? Ми написали, я написав 150 тисяч, що ми написали за двох, але ми будемо брати акцент на, хоча б на Владиславі. Нам мені головне, щоб поїхав він. Якщо вийде, щоб я поїхав як підтримка, як тренер, буде добре. Якщо ні, то хоча б нам зібрати хоча б частину на нього. Так, тобто зараз збір йде на Монобанку, це абсолютно відкритий збір. Там видно, куди, скільки ми зібрали, скільки нам ще не вистачає, то, в принципі, там все видно. Чи відомо вам, скажіть, скільки зараз, станом на зараз, уже зібрано? Здається, 7 тисяч. 800, я не пам'ятаю точно. Тобто ще у нас є майже місяць часу. Ну, ще є час. Ну, це банку ми тільки виклали буквально 3 дні назад. Для тих людей, хто, можливо, подумає, чому це не фінансує держава, так? Чому такі поїздки не фінансуються державою, розкажіть. Ну, вже в нас в Дамаску є Максим Сєрішев. Він нас 2 роки назад здобув перше місце на чемпіонаті світу. Також в Абу-Дабі він їздив, він з батьком їздив. Не було жодного фінансування від держави взагалі. В тому році Максим здобув 3-е місце, так само. Також нічого не було. Ну і чомусь в нас, я не знаю, чи це не важливо, чи це робота федерації має бути всеукраїнською, я не знаю. Але фінансування немає. Ну, власне, зараз це в наших руках. Ми закликаємо вас доєднуватися до зборів. Власне, обов'язково заходьте на офіційну сторінку у Фейсбуці Академії ММА «Дамаск». Що маєте можливість підтримати українських спортсменів, обов'язково це зробіть. Владиславе, розкажіть, які зараз думки напередодні того, що поїдете на чемпіонат світу? Як готуєтеся? Ну, якщо чесно, змішані трошки думки і відчуття. Це для мене будуть перші змагання такого рівня, міжнародного, можна так сказати. Ніколи не виступав раніше на змагання за кордоном. І я розумію, що це буде дуже велика відповідальність для мене – представляти Україну. Я, наскільки я знаю, я їду один з своєї вагової категорії з України. І для мене дуже буде велика відповідальність представляти свою країну на змаганнях такого рівня. І зараз почалась недавно підготовка до чемпіонату. Підготовка буде важка, я це вже розумію. Але будемо готуватись, щоб гідно представити Україну. Ну, власне, це ще один привід, аби український прапор майорів, аби його бачили світові спортсмени, аби бачили глядачі
цього чемпіонату. Ще щодо коштів уточнимо, пане Дмитре, аби глядачі розуміли, на що ці кошти йдуть. Тобто ми розуміємо, що діти їдуть на змагання, що входить в цю суму, що важливо. Ну це вже повністю, це ми так прорахували, вже повністю ця дорога з Хмельницького, вже ми їдемо в Бухарест, у нас іде виліт з Бухареста, тобто ми не маємо машину, їдемо в Бухарест, потім літаком в Абу-Дабі. І там проживання, харчування, це ми там будемо 6 днів. Ну, напевно, що найдорожче – це проживання і харчування. Дуже дорого. Тим паче, що в нас є просто умови, що ми маємо тільки жити там, в тих умовах, які нам пропонує Федерація Всесвітня. Тобто ми не можемо собі зняти якесь інше приміщення, чи якийсь хостел, навіть інше. Ми навіть про таке думали. Тільки ті умови, що нам дає Федерація. Тобто ми не можемо навіть зекономити, як би ми хотіли. Тобто це умови саме змагань в Абу-Дабі, так? Так, так. Тобто в них тільки рівень там, в тому готелі ми живемо, там ми проживаємо, звідки ми їдемо, буде трансфер до місця проведення змагань. Тільки, тобто всі їхні умови, вся частина фінансова є в них. Коли в останніх хмельничани були на міжнародних змаганнях? Максим Сяліщев був в тому році, в тому році був в Абу-Дабі також з батьком. Це кажу, настільки ще важлива підтримка батьків. Дуже важливо. Зараз в мене Максим навчається в Польщі. Він зараз буде представляти вже Польщу на інших змаганнях. Ну от, власне, ми так втрачаємо спортсменів. От ми втрачаємо так наших спортсменів. Але молодець, я за нього тільки радий, що він так досягнув такого високого рівня. І він гарний спортсмен, і гарний учень. І він в школі був. Так. Це для мене дуже приємно. Зараз, Владиславе, чи відомі вже потенційні суперники на чемпіонаті світу? Чи ви вже про це розмірковуєте, бачите, як вони, власне, проводять тренування і змагання? Ну, наскільки я знаю, в мене є вже в категорії 6 непідтверджених суперників. Я можу дивитися через мобільний додаток у Смузкомпі в самій програмі, скільки в мене вже є суперників в категорії, і ще підтверджені вони чи ні. На даний момент є 6 непідтверджених суперників, наскільки я пам'ятаю, з Таїланду, з Америки, з Ірландії і ще з декількох країн, точно не пам'ятаю. Але 6 суперників вже є, і чим дедалі до чемпіонату, їх кількість буде збільшуватись. Я думаю, що 4 сутички на чемпіонаті світу має точно буде, не менше. Із тих країн, які Владислав озвучив, чи можна говорити про те, де ММА на більш високому рівні, а де він менше розвивається? Ну, я вам так не скажу. Це залежить більше, якщо ми навіть беремо Україну, то Україна досить на високому рівні знаходиться на ММА. Ну, навіть нема такого. Ну, в Америці ММА, скажімо, на високому рівні, бо там є багато промоушенів по професійній арені, по ММА. Це, як ми знаємо, там UFC, Bellator, там і ще інші такі, дуже багато. Ну, в принципі, якщо ми беремо так, то це Америка саме потужний, якби йде... Конкурент і суперник. Так, по ММА. В жодному разі жодних конкурентів не можна недооцінювати, так? Як розповів на чемпіонаті України Владислав про першу сутичку, що він думав, що теж буде легше, але виявилося складніше. От, власне, це про це непереоцінювання. Це, як кажуть, зовнішня сьоманлива. Ти виходиш, таки дивишся, він такий, як... Трошки як лунтик. А він, оказується, він не лунтик, він нормально працює. І таке може бути. Як зазвичай змагальний день відбувається? Чи на прикладі минулого року, ви можете розказати, в Абу-Дабі, як відбувається? Чи є наперед якісь тренування, огляд майданчиків? Чи це одразу бої? Ні, ми приходимо, у нас йде там перший день у нас збір, там збирають. Потім оглядає майданчик, де місце саме змагань. І кожен день йде по поєдинку. Тобто там є вікові категорії, і там певні вікові йдуть певний день категорії. Ну, Максим був там, Макс там розказував, то дуже важко. По-перше, морально дуже важко, так. Ну, і все ще залежить від тої команди, яка команда їде. Скільки йде з команди представників тренерів. Кожен якби дивиться за своїм спортсменом. І коли ти йдеш сам, дуже важко. Максим йде сам 2 рази з татом. То йому батько заміняв і тренера, і тата, і підтримку, і всі підряд. Так, звичайно, краще їхати так, великою командою. Ну, це мрія взагалі, щоб поїхала на світ, поїхала з Дамаска хоча б там 4-5 спортсменів. Ну, плани такі є, будемо дивись працювати.
Не мрія, а план. Ну, да, плани. Да, плани є в нас. Сподіваюся, що все-таки буде. Чи є час взагалі на таких змаганнях перепочити спортсмену, відпочити? Чи якщо, до прикладу, сутички кожного дня або кілька разів на день, чи є час на оце відновлення? Ну, якщо ми скажемо, ну, ми, на сон там, звичайно, там час є, тобто ми, у нас іде нормальний відбій, а так, щоб погуляти, відпочити, немає часу. Ми вже були на кучі, були чемпіонатах і різних видах спорту були. Це треба або планувати, брати собі після змагальний день, щоб ти собі зміг десь погуляти. Бо коли йде день змагальний, по положенню, по регламенту, ти не зможеш. Можеш там вийти десь на годину буде сидіти. Так, щоб ти десь собі десь пройшовся, ну немає. Саме то реально, що коли десь їдеш в якусь іншу країну, ти хочеш подивитися, де ти, хоча б знати про ту країну, а в тебе реально часу просто не вистачає. Ну немає на це часу. В тебе головна ціль це змагання, це виграти змагання, щоб твій спортсмен вийшов готовий в октагон, чи це на килим, щоб його до форми гарно підвести, щоб він гарно виступив. Оце саме головне. А ти навіть не думаєш про те, щоб погуляти, чи десь щось подивитися на якісь там місця. Чи вам відомо, скільки українців поїде на чемпіонат світу? Я не пам'ятаю, чесно. Ну, вони поїдуть, так? Да, тобто їде збірна України, і це, грубо кажучи, з кожного місця, хто взяв перше місце, то їде на чемпіонат світу. Яка там історія з можливостями? Чи вони теж акумулюють кожен собі кошти, фінансування? Кожен. Чи... От я от, на що мене ця банка сподвинула? Хлопці з Франківська, клуб «Джебрутім», в них їде зі троє чи четверо спортсменів? Четверо. То вони також виконали банку, і так само, так, команда з Вінниці так само. Багато хто команд викидають. Ми навіть бачимо, в соцмережах викидають банки, збирають кошти на спортсменів. Всі розуміють, що це своїми коштами і батьки це фінансово не можуть, це дуже важко, це дуже дорого. Зараз сім'ї такий час, що ці кошти забрати, це ну, дуже важко. Це треба так. Мати досить якийсь непоганий бізнес, я не знаю, це дуже важко. Українці неодноразово показували свою єдність і дуже хочеться, аби ранкова кава перетворилася на українську перемогу із ММА, тому ми ще раз закликаємо вас це зробити і обов'язково задонатити. Не існує маленьких донатів, ще раз вам нагадаю, якихось там дрібних, адже все це збирається в чиюсь велику мрію насправді. Якщо говорити про змагання по Україні, чи вони якось влітку ще будуть якісь зараз відбуватися, чи в Хмельницькому будуть якісь змагання відбуватися? Ні, влітку зараз вже немає нічого, зараз більш таки де всіх період якби відновлення, відпочинку. Це от максимум ідуть чемпіонати світу, Європи, плануються десь на літній і на осінній період. От. А всі інший час вже ми готуємося до інших стартів. Ми відновлюємося, якісь травми, заліковуємо травми і готуємося до нового змагального сезону. Аби, Владиславе, аби люди розуміли, як спортсмен тренується до чемпіонату світу, чи це щоденні у вас тренування, чи кілька разів на тиждень, скільки вони по тривалості? Ну, скажімо так, за місяць десь до чемпіонату світу починаються тренування кожен день, по одному тренуванню в день. Це як фізична підготовка, так і робота над кардіо, робота тактико-технічна. І... вже чим ближче до чемпіонату, ти набираєш оберти. І за тиждень до чемпіонату ти повністю кидаєш, ну, можна так сказати, в тебе залишається тільки робота над згонкою ваги, якщо ти не влізаєш в свою вагову категорію. Але ти повністю перестаєш тренувати фізуху. І, можна так сказати, в тебе є десь тиждень відновлення. Бо на чемпіонат... ти маєш вийти свіжим, можна так сказати. Mm-hmm. І... щодо вагової категорії, чи потрібно вам дотримуватись якоїсь дієти зараз особливої, аби не перейти ці рамки? Ну, на даний момент не потрібно, бо я, в мене є певний запас до моєї вагової категорії. Тобто мені вагу ганяти майже не потрібно. І можливо, там за тиждень до змагань, за два тижні до змагань починається якась корекція ваги. Це вже будемо дивитися ближче до чемпіонату. Але так, то все добре зараз. Активний у вас місяць попереду, так, Дмитре? Дуже активний, тому, власне, сподіваємося, що все вдасться. Щодо набору, ще запитаємо у вас зараз, вихованців. Чи продовжується у Дамаск постійний набір? Чи потрібно чекати вересня, аби привезти дитину і займатися? Ми працюємо цілий рік, у нас буквально тільки, у нас от ми якраз
в серпні приїжджаємо, якщо все йде добре, змагань з Ладіком. І в серпні в нас йдуть з 11 числа, йдуть тренувальні збори в Карпатах, ми йдемо з клубом. Приїжджаємо з Карпат 21 числа, в мене 10 днів відпочинку або 9, і знову ми працюємо. Тобто до цього часу ми працюємо весь час. Тобто тренувальні збори, тренування звичайні, спортивний табір у нас тут місцевий в клубі. Тобто ми працюємо, майже працюємо все літо. Так, про табір розкажіть ще детальніше. В нас спортивний табір є, він працює в нас з 9 ранку до 5:30 вечора. Тобто батьки можуть віддати нам своїх вихованців, ми з ними займаємося. У нас більш таки йде спортивний табір, тобто ми з ними займаємося в спортивному напрямку, з харчуванням, ми тут харчуємося в кафе. Ну, тобто, якщо батькам цікаво, щоб дитина була активна ціле літо, можуть нам дитину привезти. Тобто ще можна доєднатися до табору? Так, звичайно. Як це зробити, розкажіть? В Фейсбуці, в Інстаграмі, в телефоні. Ми відкриті для всіх, нас легко знайти, пишете «Академія ММА Дамаск». Вікові категорії дітей? Від 6 років табір. Табір від 6, а тренування ми беремо з 4 років. Давайте ми ще раз на завершення нагадаємо людям, куди можна задонатити, чому це важливо. Дивіться, ми викинули в соцмережу в Фейсбук і Інстаграм, викинули постер в постах, і в Інстаграмі у нас є посилання на банку Монобанку. В кого є бажання і можливості, ми дуже будемо раді вас бачити і віддячні вам нашою перемогою, якщо ви нам скинете ці кошти, і щоб наш спортсмен представив не тільки Україну, але й наше рідне місто Хмельницький на світовій арені. Я вам дякую за те, що ви прийшли. Насправді, бачучи ваші очі, як ви вболіваєте за цю справу, як ви хвилюєтеся, як ви хочете, власне, демонструвати перемоги України на увесь світ. Я бажаю просто, щоб все це вдалося. Дуже вам дякую. Все вдалося, а ми з вами можемо доєднатися, власне, до того, аби у цих хлопців все вдалося. Нагадаю, що в нашій студії був президент Академії ММА «Дамаск» Дмитро Павлюк та чемпіон України із ММА Владислав Василишин.